Люди, які співають для вас. 20 років музики у моїй програмі. З Новим роком та Різдвом Христовим вас, добрі люди! Миру, любові, тепла, радості і благополуччя. Щасливого Нового року і веселого Різдва! Сьогодні у Галкліпі піде мова про фестиваль-конкурс «Прем'єр-фест», який відбувся у Тернополі. Ви побачите і почуєте пісні переможців, а також інтерв'ю з учасниками конкурсу. Люди, які співають для вас. Сім'я зібралась за столом. Цього свята так усі чекали, що візник пустити в дім добро, щоб прогнати геть старі печалі і здійснити мрії на Різдво. Різдво в кожній хаті, цей фестиваль сьогодні є унікальним, тому що ми вперше в Україні зробили фестиваль прем'єрної пісні.
Тобто нагороджуються ті пісні, які вперше в цьому році прозвучали, нагороджуються не автор чи виконавець, нагороджуються саме пісні. Той факт, що близько 65 пісень прозвучало на даному фестивалі, є лишнім підтвердженням тому, що наші люди є талановиті, що наша земля – це земля, яка виховує талановитих людей, адже споконвіку була притаманена українцям любов до нашої української пісні, і ті 65 пісень лишні цьому підтвердження. Дуже приємно, що така кількість є. Зараз я розумію, що ми зробили правильний крок, створивши такий фестиваль і погодивши його проведення і фінансування. І той результат, який ми отримаємо по даному фестивалю, дає нам бажання, натхнення, щоб цей фестиваль розвивався і надалі, щоб він став традиційним, щоб цей фестиваль мав масштаб не тільки міський чи обласний, щоб це став загальноукраїнський фестиваль. Обіцяний фестиваль відбувся. Фестиваль дійсно проходить вперше на Україні в такому форматі, коли представлені прем'єрні пісні. Фестиваль показав, що практично українська нація – це нація співоча. І все, що пов'язане з творенням – це є на добро. Фестиваль відкрив 65 нових пісень. І не випадково, що журі вперше, хоча фестиваль проводився міською радою і управлінням культури і мистецтв, вперше фестиваль мав журі компетентне, професійне, яке очолював композитор і співак Олександр Тищенко. Тобто не заангажоване. На мій погляд, фестиваль цікавий тим, що кожен чоловік, який брав участь, він побачив саме основне, що кожен має право вийти на сцену і довести своє вміння, а не говорити, що він метр, кілометр, заслужений, народний, всенародний. Тернопіль дав таку можливість спочатку тернополянам. Гадаю, що цей фестиваль стане всеукраїнським, нашим на державному рівні, адже сьогодні вже заявки надходили з інших областей. Вельмишановні пані і панове, шановні тернополяни, хочу вас привітати з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. А також хочу привітати канал ТВ4, побажати добра, побажати любові, щастя, успіхів, звичайно, в Новому році. І щоб в Новому році у вас було більше друзів, кращих передач каналу ТВ4, якомога більше передач кращих і багато цікавих людей, які можуть зустрічатися людині і на його шляху. На все добре вам, хай щастить. Люди, які співають для вас. Світ лише одна така, я.
Це перший фестиваль такого гатунку, такого рівня, коли оцінюємо не співаків, а композиторів і поетів. Це найтяжче, що може бути взагалі. Дуже важко було, тому що буває музика божевільно прекрасна, але відтворення не... І це спотворення, воно, ну, ми живі люди всі. З другого боку, фестиваль відбувся, тому що були яскраві моменти, коли ми вставали, аплодували всі разом. Це ознака того, що фестиваль вже відбувся. Тому що коли нема таких, коли все там начебто в порядку, але не дуже, знаєш, так, тоді воно так, а коли є такі сплеск емоцій в комісії, у людей, це надважливо. Бо інакше було б не так все весело. Вітаю вас, шановні глядачі програми «Галкліп». Мене звати Яна Іщук. І я хочу вас всіх привітати з Новим роком та прийдешнім Різдвом Христовим. І хочу побажати всім злагоди, миру, тепла, сімейного затишку і всього самого найкращого. І як музикант, звичайно, хочу побажати всім творчих успіхів і натхнення. Люди, які співають для вас. Краєм світу уночі при Господній при свічі хтось бреде собі самотньо і з янголом на плечі. Іде в ті дені, день іде в непороття, іде лилі, лилі, лилійно, як дитя, і жене, жене його у спину сірий маятник життя. Хтось бреде, бреде собі.
Українці – нація співуча. І прем'єр-фест укотре довів це. Що сподобалось? Мені сподобалось все. Від найменшої дівчинки до літнього чоловіка з вусами, який співав приблизно так, як Ніна Матвієнко. Тернопільська земля багата на таланти, без сумніву. Але дуже цікаво, коли з'являються якісь нові обличчя, якісь нові юні абсолютно постаті, які чудово виконують, які вміють вибрати достойний текст для того, аби з нього вийшла гарна пісня. І це надзвичайно приваблює. Були виконавці, які були абсолютно в стилі, були абсолютно якісь особливі, я навіть не знаю, чи є такі у нас на нашій сцені. Це все дуже приємно і, звичайно, важко було вибрати найкращих. Роль фестивалю – це, скоріш, сіяти оті зерна добра, любові до музики в душі людей, аніж насправді готувати високих професіоналів. У 2012 році кожен день буде щасливий з тих 365 днів. І хай кожен день приносить в наші домівки мир, злагоду, спокій, взаєморозуміння, достаток, благополуччя кожної сім'ї. А нам, людям, які творять, які працюють в музичному жанрі, треба побажати творчої наснаги і, звичайно, щоб побільше лунало українських пісень в наших домівках. Всього вам найкращого, веселих свят, любіть українську музику, і наша держава буде процвітати, я в цьому переконаний 100%. Люди, які співають для вас. Дивляюся в пітьму, у зблизьки.
страждаю, плачу у пітьму. Вітаю всіх любителів пісні, тому що те, що планувалось в нас, ну, як відбулося, і це дуже приємно. І пісня «Фест» доказала, що в нас такі талановиті люди не перевелись, що теж дуже приємно. Які взагалі такі враження по фестивалю? Є цікаві пісні, є цікаві виконавці. Єдине, що не дуже, якби, від чого не дуже, що не дуже тішить, це те, що цих самих цікавих пісень дуже замало, як і виконавців. Тобто є над чим працювати. Але те, що відбулося вже, те, що є започатковано, це, звісно, дуже добре. І маємо надію, що в майбутньому в нас наше число професійних майбутніх виконавців збільшиться, як і кількість цікавих, чудових пісень. Люди, які співають для вас. Дивись, дивись.
Сьогодні ви переглянули фрагменти концерту-конкурсу фестивалю «Прем'єр-фест», який відбувся у Тернополі. На все добре, до зустрічі на нашому каналі у наступній програмі. З вами був Анатолій Крохмальний. Мир вам та любов, люди, з Новим роком, з Різдвом Христовим, веселих свят. Побачимось на нашому каналі.